Є навіть старі туфлі з собою. Ті. Ну я не знаю, вони просто там лежать в цьому. Як тобі треба, можна і старі взувати. Приїхали. Чекай, плаття треба взяти. Скільки там за вхід сьогодні? 300 чи що? Я не пам'ятаю. По-моєму, 300. Головне, щоб не більше. Полазимо по шафках, щось ми нічого не можемо знайти. Я, напевно, ту куртку тут так і лишу. Нема куди її купити. Все. Ще й на 15. Будь ласка. Дякую. Я попробую. Що, вони там вже готові? Не знаєш, не бачиш ти їх? Ми тут за 15 в 11. Ого! Ми
не розрахували. Так. Молодці, а що ви вболівали за наших? Ні, ми шарилися в нас. Ясно. Ідіть на розминку. Ідіть. А вони стали поговорити зараз цей. Поговорять, потім дискотека, а потім по домам. А, ну. От Юля стоїть. Ти хотів на парад, бідняшка. Ой, працюємо два заходи, прошу бути дуже уважними, чи вони дійсні допомогою.
133, 134, 181. Thank you.
70, 158. Ми буде 12 учасників на паркеті. Покажіть, будь ласка, що все. Прекрасно, ми можемо розпочинати. Повільніше. А цей пішов ще далі. Ну, хлопчик був. Він в туалет. Добре. Браво!
14, 22, 93, 106, 137, 147, 212, 248, 298, 334 та 399. Вікова категорія «Школа 2». Пару першого закону. Марта, з тим давай. Пазором Денисі, 46, виправляє участь у другому заході.
інформація, ресурс та фото. Тож не забудьте забрати чудові світлини сьогоднішніх фейсбуків та весільного фото. Живий!
дякуємо. Одразу вас нагороджують медалями. Привіщаємо смаколиками. І можна і відпочивати. А потім трішки пізніше вам принесуть ваші тренери. Шановні автовласники, на парковищі стоїть біле авто Audi Q7, номерний знак 5828. Ви заблокували виїзд. Ми вже знайшли, хто це. Все, всім дякую. Наступна категорія ювенали 2 D-клас. Запрошуємо пари 141 та 153. Будь ласка, мій віддаю свого авто.
сигнала і добре, клас, їхній заключний танець. Я знаю, але там три заходи. Знімай. Ви за кермом? Пара 141-153-199-294.
Добре.
але Андрій прийде, зараз буде протестувати. Ні, так, всі. Вам сказали, що ви молодці. Ви ж тому вони не відреагували. Я молодці, по-різному ми звучать. Треба привичатися. Ну, я зрозуміла, що він задоволений, але він хоче ідеально. І він одного разу так Арсена підтримав, що той ревів, але потім він був перший, а Андрій підтримав групу своєму. Привіт!
сфоткатися. Беріть копки. Боже мій! Так, тримати. А зараз може ще вони зійдуть? Я вже бігла тобі ламінувати.
Ой-ой-ой! Що можеш замінує тобі гроші зараз, добре? Я допоможу їй брати. Не переодягайся, а я іду заламіную Ірі номер, тому що вона тільки прийшла. Вона не встигає. А баба може покривати руку? Не знаю. Можеш написати? Зараз. Алло, чуєш? А ти можеш привезти їй окуляри? Тому що ми ще в Макдональдс підемо з партнером. Вона просить окуляри, тому що вона забула окуляри. Дякую, нічого більше не потрібно. Дякую. Не знаю, я не знаю, куди ми поїдемо. Та самі доберемося. Хіба платі забереш і цей, окуляри привезеш? Угу. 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 Добре. Будем. Добре, добре. Ну все, давай. Все, давай. Давай. Угу, давай. Я не робила, я просто, я не знаю, чи тобі треба, добре, я ніколи 50, не роблю. 50. Так. А що ти робиш? Так, просто прополюю булавку. Слухай, передай, будь ласка, ще Юлі від мене Рафаелу, будь ласка. А вона вже пішла їсти, а ми вже збираємося, бо ми з партнером хочемо в Макдональдс. Я поняла. А де вона є? Ну вона пішла їсти, зараз буде. Хочу Юлі передати, а... Пішли в зал, давай я донесу. Передай, будь ласка, скажи, що то від нас за Анабель. Добре. Дякую дуже, па-па. Успіхів. Що? Іра, то не горить, нічого страшного. Все, дякую дуже. Успіхів, всім привіт. Наша, я в шоці. Ну кльово. Ні, ну ми вже так прям гарно працювали. Ну гарно, молодці. Ну то все, зараз будемо їсти? Ну в Макдональдсі швидше за все. Ну напевно, але треба баби дочекатися. Ти що, хочеш окуляри? Ще я хочу в туалет. Ну що, зараз піде в туалет. Дякую, добрий день. Дякую, дякую. Дякую. Анабель пішла зараз повернеться, але нам ще треба, щоб нам підвезла баба окуляри. Можна так би тут покутовувати? Воно не покутовується? Будем! Будем! Не знаю. Чуєш? Алло, ти ще не виїхала? Тоді, може, не їдь, ми заїдемо, може, самі.
завеземо плаття і заберемо окуляри. Давай тоді. Давай. Угу. Чуєш? А де твоя та кофта? Вона тут? Така. Так ти ж її шкала в ту шафку, там де Оля була. А, то йди забери, бо я не знаю, де твоя кофта. Чекають тебе. Тебе чекають. Нормально, правда, тільки до це буде стільки. На, куртку. Треба ще такий пост вийшов. Ми поїдемо додому, заберемо окуляри і тоді поїдемо в Макдональдс. Та? В нашій машині. В їхній машині. Все, ваша баба вже? Ні, ми, ви ж кажете, забираємо по дорозі. Я вже її відмінила. Ідемо, куди ми маємо йти? Ну один візьми собі. Один хоч візьми. Боже, повідай назад. Боже, я хочу не бачити. Так. А вона, а в неї по 20 штук однакових. Таких в мене десь штук 5. Ні, то хоч за спільні змагання. Ну хай буде, все, перші обов'язково. У мене ще з такою табличкою немає. З такою, ми по табличкам тепер будемо збирати. Все, все понятно. І по роках будемо розставляти. Тут немає дати. Ну дати нема, це їхній промах. І в мене куртки. Так, до речі, так, якби давали сюди підставити, то було б цікаво. Чуєш, у нас був номер 153, у мене 153. Анабель, Анабель. Ой, Анабель, Анабель. Анабель, Анабель. Ну, ви як повітрили обоє? Ну. Бачиш? А ти ще посміхатися не хотів. Так, а чого ти посміхаєшся? Ви ж тебе з одного не мав, треба посміхатися. Ну. Андрій, де? Туди. Андрій. Так. То ми могли бабу чекати запросто, я поняла. А на мене машина кружона. Андрій, а якось посунемо сюди. Я вчора вигребла. А де я можу плаття поставити? Плаття де я можу вліпасити? Десь втикніть його, я все рівно їх кріслу. Крісло знімати. О, можна дитяче крісло сідати. І затикуй його кудись там. Наверх клади. Витягнеш? Нормально вони справляться, боже. На, тримай. О, дякую. І ти тримай. Ура! Так, зараз я їх тут поб'ю. Треба нічого. А то ми не знаємо, тут немає чи немає. Але тут краще іде. О, це юніорська буде туфелька. Клас, дякую. Клас. А то ще й Даші Катеринки. Бо п'ятницю мозок йому чуть не винесла Артуру. Вона плела. Вона він розказував, що це. Я вже навіть теж знала, що браслети плетуться. Та то страшне, та вона мені 4 рази написала. Клас. Чи я і цей? Клас. Я роблю як на око. Тільки то, а де то їхати? Бандери. То так і називається вулиця Бандери. Бандери, так. Я так читаю. Хто така Злата Гуменна? Злата Гуменна і Божена Гуменна. Зарубіжна є, 10. Є поставка? Ну а як хто Оксана? А хто така Оксана? Яка Оксана? Я не знаю, вона бачите. А, Оксана, напевно, ця? Марічки мама? Я не знаю. Тут фотки немає ще. Оксана якась теж, та, я бачу. Я по фоткам орієнтуюся. Давай став на заставку. Що став на заставку? Чекай, я сторіс оставляю.
А на шуваль? Їдемо на шуваль. Ні, в старій такій хаті. Настя везла, Даринина сестра. Дінджер. Так, це подумай, то, що ти лишаєш собі. Серединку можна? Можна сюди от повернути, це типу як місця такі. Ага. А можна десь навіть тут зупинитися, я думаю. Ну, звісно. Майданчик принаймні є. Чи я тут вот? Ну. А ми побіжимо туди напряму і повернемося. Закинемо плаття. Так. Що ти береш з собою? Говори. Ой. Так. Так, ну це я лишу, а це я заберу. Так, ми зараз повернемося. Дам? Приходь. Скоро. Класно. Добре судили. Боже, яка туфелька. Які браслети. Супер. Ми. Залишаємо все і йдемо в Макдональдс. Так, тут ці дипломи десь. Я ти передягаєшся чи йдемо вже? Анабеля. Оксана десь пише. Оксана це на це цього. Мама Марічкіна. Передягаєшся? Давай. Куртку забирай і пішли. Боже. Виходь. Добре. Тож на якісь завелось. А, ну так це двійки оці. Двійки. Це вони сьогодні висипали? Напевно, вчора. Треба. Треба з Боженою так танцювати. Ти що? Там у колесі їх побачила. Не бачила. Ну, з Макдональдса? Ми туди приїдемо. Ну, то до них туди Макдональдс. На Чорновола, але заїдемо, що? Кинула фотку? Так. Молодець. Ай, Квіточка реагує. Квіточка? Ми вже є. Фотографії по дорозі. Так, фотографії по дорозі. Ну так. Нам за оцим будинком треба було йти. Чорновола. Все, окуляри це святе.
Тут не було нормального, тут були хвилі. І вони це здерли, ці хвилі. Ну тут реально ненормально було. Потім поверніть праворуч на вулицю. Тому що я свідок, я тут постійно ходжу. Так що, це нормально. Десь от, наприклад, Берлін ти сів і поїхав. Берлін сів, поїхав. Можеш навіть своєю машиною їхати. Що дає віза перепуска. А... Ми ж не йдемо на Макраю, ми йдемо всередину, ні? Та, йде. Ну, то я хочу того стати там. Ай, зараз заїду. Він пішов назад перший. Ні? Добре. Ну, файно. Ми, коли були в Вільнюсі, то ми спеціально перепробували всі дитячі майданчики там. Вони там такі офігенні. Там так класно. Сходинка. Зараз сходинка десь на такому. Так. І ти отако мусиш переходити без страховки, без нічого, без сітки там вообще. Та навіть поручнів немає. Просто йдеш собі. Так. Ми таки приходимо, ми роти повідкривали з Анабель. А діти там малі, такі вот так лазять. Треновані. Маєш телефон? Я? Та. Ні. Купуй щось. Що? Не знаю, мені можеш дати чизбургер. В закладі. В закладі, так. І давай візьмемо номерок. Номерок 63 в нас буде. Візьми з соусом картоплю середню, наприклад. А чизбургер ти якийсь береш собі чи ні? Добре, молодець. Я йду, пішла в розвідку, подивлюся, може десь я когось вижену. Номер 63. 63. Не знаю, думай. О, тут він. Так, тут вже зайняли. А тут чи я спала? Ну, тут же хтось пішов звідси. Ну, поки що так. Не знаю, що чийсь рюкзачок. Я кажу, спитай. Хова, твій рюкзачок? Ні. Алло. Руки закрили. Все. Йо-моё, салфетки. Там хтось поналивав. Де? Во. Якась кока-кола, між іншим. Побились. О! Дякуємо, прошу. Вже було на один номер записатися і цей. Що з фанти? Вона в закладі. В закладі вони без кришки дають. Вона махала. А, точно, ну.
А де моя шапка? На шинці? Ой, після петла таку вийти на вулицю. Ні, мені нормально, абсолютно. Зранку от було холодно, а зараз добре. Ну так. А в школу то що таке? У мене завтра в школі уроки тільки було. Ой, в нас чомусь такий понеділок самий ужасний день. Не, в нас понеділок. Холодно. Давай сюди мені ту холодну фанту. Мама, дай телефон? У мене. Я то вона теж переживає, як вона не знімає. Так. Забираю. Так, ми йдемо на маршрутку, ми вже не їдемо далі. Вона не має шапку? Ні. Може, вона в Артурову їде? Бери шапку. Давайте, то дівчата. Бери, що лишайся. То дівчата, ти не тримай. Бери шапку. Бери собі, вдягни, то тут холодно, ти що? Ну так, так, чекай, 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 чекай. Так, це нормально. То дівчата, я Артуру взяла. Ой, я Артуру взяла. Ззаду цей бантик. Отако. Отако, все. Все? Шик. Десь так прикольно. Все, дякуємо, папа. Дякуємо за компанію. Фотографії, папа. І вам дякуємо. Фотографії надішлемо вже з дому. Папа. Це шапці отворили.